Вітаю в ефірі програма «Тема дня». У студії працює Олександра Тронь. 18 липня пасажири маршрутки 101А побили жінку, яка начебто заплатила за два місця у маршрутці і не давала сісти на вільне місце. У конфлікті активну участь брали пенсіонери та чоловік, який також їхав у маршрутці. Далі ми хочемо показати це відео, але просимо дітей та людей з вразливою психікою все ж таки відійти від екранів, тому що наступне відео містить кадри насилля. Вже 19 липня з'явилася в соцмережах фотографія, на якій було зображено чоловіка, схожого на учасника інциденту від 18 липня, який лежить на підлозі. Народний гнів, напевно, найсерйозніша зброя нашого часу. Кривдник дівчини приліг. Йдеться у підписі до фото. Ймовірно, в результаті помсти у лапках потерпілий впав без свідомості. На цей час невідомо, хто влаштував самосуд. Тож, в розрізі цих подій ми будемо сьогодні обговорювати конфлікти в громадському транспорті та який має бути алгоритм дій у водія, пасажирів, сторін конфлікту і, власне, яким чином долучити поліцію. І будемо говорити сьогодні разом із нашим гостем. Ним сьогодні є Роман Дорош, заступник начальника Дніпровського відділу поліції. Доброго вечора. Доброго вечора, пане Романе. Ну, власне, давайте почнемо з того, чи вдалося зібрати повну інформацію от цих подій. І що насправді ж сталося 18 липня у маршрутці за номером 101А? Так, саме 18 липня було проведено моніторинг соціальних мереж, під час якого було встановлено відео, на якому було, яке ми переглядали. За даним фактом було зареєстровано матеріал до ЖЕО, до Шевченківського відділу поліції, після чого почалася перевірка, і потім, під час встановлення повних обставин, був виявлений громадянин, який наніс потерпілий удар в маршрутному таксі, декілька ударів в маршрутному таксі. І під час опитування він пояснив, що дійсно так, він був свідком, очевидцем першочергового конфлікту, який стався в маршрутному таксі, після чого прийняв у ньому активну участь, мотивуючи це тим, що він не витримав і дав ляпаса жінці, з його слів він намагався вдарити її долонею. Але дані дії його не оправдовують, він зізнається, правильно, що він наніс удар дівчині під час даного конфлікту, неодноразово. Після чого вивели жінку, учасницю конфлікту, активну учасницю, на зупинці і продовжив рух далі. Стосовно потерпілої. Стосовно потерпілої, так. Вони її вивели. Ні, я маю на увазі стосовно потерпілої, тобто вона до вас звернулася, або ви самі знову ж таки її віднайшли. Потерпіла першочергово. Був виклик до поліції на лінію 102. Поліцейські приїхали на зупинку, там, де було зазначено місце виклику про порушення громадського спокою. Сама потерпіла першочергово відмовилась від дачі будь-яких пояснень, відмовилась від будь-якої допомоги, навіть медичної, і пояснила, що вона звернеться до поліції або до медичного закладу пізніше, коли їй буде зручно. Після чого вона пішла у своїх справах. А ми проводили перевірку саме за наявну інформацію з соцмереж.
І після цього встановлювали. Так, вона звернулася тільки на наступний день із заявою до Шевченківського відділу поліції, яка була долучена до даного матеріалу. Під час опитування чоловіка, який на відео ми бачимо, як наніс її удар, також було з'ясовано, що відносно нього також було вчинено певні дії, йому також невідомі нанесли тілесні ушкодження, легкі тілесні ушкодження, про що свідчить довідка. І за даним фактом також внесено відомості до Єдиного державного реєстру за статтею 125 «Легкі тілесні ушкодження». А відносно подій в маршрутному транспортному засобі за статтею 296, частина 1 – хуліганство. Давайте ще повернемося до подій у маршруті. Так, ми маємо коментар, розповідь, мабуть, правильніше сказати, яка стала свідком конфлікту у маршрутці. Давайте послухаємо. На остановці заходить ця извините за выражение, проходит, ничего не дает водителю, ничего. Она плюхается на третье двойное сиденье возле окна. За ней заходит женщина и тоже садится рядом. Потом эта женщина с книгой оставляет книгу и идет на этом сиденье рядом. И поднимается водитель и дает за проезд платить. Обратно возвращается, но уже обратно видит, что это девушка бросает ее сумку на пол. Падает эта сумка, в ней что-то разбилось. Все начинают делать ей замечания, зачем вы бросаете сумку. С этого все и началось. Потом начинают все женщины в возрасте кричать, оплатите за проезд, либо покиньте автобус. Она первая начала, она была инициатором этого, провокатором. Она начала кричать, вы все такие-сякие, пенсионерам удел ездить на троллейбусе. Это она несколько раз повторяла. Начала эти женщины делать замечания, чего ты материшься. Она ничего не делает, она только тыкать начала руками в женщин, хватать их за волосы, смыкать. Уже парень не выдержал, начал говорить, а угомонись. Сначала он ей 3 раза она выговорил. Этот мужчина, когда встал и говорит, сзади дети, она говорит, а мне потому что здесь дети, у меня тоже ребенок. И вот он не выдерживает, ну и он ей дал пощечину. Начали бабки уже тогда тоже хватать ее за волосы. А она долго вот так продолжала говорить гадости. Плевалась она. Потом я уже начала кричать, давайте кто-то вызовем полицию. Она начала поворачиваться, плеваться. Вызывайте, вызывайте. Бабки это сделали замечание. Она поднимает свою левую ногу и толкает ногой в затылок всей подошвой. Бабку в затылок. Все, эти бабки уже не выдерживают, они вскакивают, начинают ее тащить за пас, но вытягивают. Выволокли ее в это время, ее что-то тащили, вот это я сидела сбоку на одинарном уже потом пересела. И когда тащили, она мне заехала ногой или чем-то в голову. Все, ее выперли в маршрутке, оставили на асфальте. Может, через секунд 10-20 приехал патруль. Ну, от, власне, так зазначає пані Ганна про те, що під'їхав якраз патруль, а маршрутка поїхала. Ну, от пані Анна так само і свідок, так, власне, цієї бійки, сказала про те, що вона так само потерпіла, оскільки дана жінка, яку били, так само її вдарила ногою там або чимось так по лицю. Тож, власне, от чи вдалося вам опитати всіх свідків, і чи деякі свідки, хто стали так само потерпілими даної бійки, написали заяву? На даний момент не всіх учасників події ми встановили і опитали. Також за допомогою соцмереж ми намагаємося встановити усіх учасників подій. Зверталися також до тієї громадянки, яка зверталася на лінію 102 за телефоном, так вона сказала, через свою зайнятість вона зараз з'явитися до відділу поліції не може, зможе під'їхати тоді, коли буде час, і ми маємо сподівання, що вона до нас завітає. Її свідчення також буде дуже доречними, і для повноти і об'єктивності встановлення всього процесу, що там відбувався, а також для повної кваліфікації даних подій, ми також повинні встановлювати, намагатися встановити всіх. Був опитаний водій з приводу цього, так, встановлений в ту ж саму ніч, 18 числа, був опитаний громадянин, який був водієм на той день, який пояснив, що був в салоні конфлікт автобусу, після чого він зупинився і пасажири вийшли. Звичайно, повноту його свідчень буде перевіряти, да, і повноту свідчень буде відбирати уже дізнавач, слідчий під час допиту. Під час допиту як свідка в процесі розгляду даного матеріалу.
провадження кримінального. Ну, дивіться, так, до водія ми ще повернемося. Я хотіла ще запитати з приводу, ви говорили, так, про те, що відкрито два провадження, так. Дві кримінальні справи. Чи будуть вони об'єднані в одну? Або ну, зараз вони проходять по різних справах? Ну, на даний момент це дві різні справи. Тобто, тілесні ушкодження, які отримав громадянин, який приймав участь у конфлікті в маршрутному транспортному засобі, він їх не отримав на місці, там, де був автобус. Так, він їх отримав за місцем мешкання. Так. Тобто, дії невідомих кваліфікуються як нанесення легких тілесних ушкоджень за адресою проживання цього громадянина. А перша подія, яка цьому всьому передувала, це якраз подія, яка відбувалася в маршрутному транспортному засобі, це хуліганство, яке відбувалося на проспекті Гагарина між зупинками Нагорка до зупинки Абхазька. Тобто це інше місце подій. І учасники тих і інших, там цей громадянин є учасником подій, да, зараз він проходить свідком, а потім буде надана кваліфікація його діям. І якщо в його діях буде вбачатися ознаки кримінального правопорушення, буде пред'явлено йому підозру. А в іншій події, там, де йому спричинили легкі тілесні ушкодження, він проходить як потерпілий. Тобто ці дві різні події. Хоча вони пов'язані однією подією, наслідками тієї події, зрозуміли, так? Тобто хуліганство спричинило... Ну, вчинено тим... так, спричинило так, самосуд. Спричинило той, да, так би мовити, самосуд відносно цього громадянина. Якщо говорити про людей похилого віку, які їхали в даній маршрутці і так само долучилися до цієї бійки, як це ви можете кваліфікувати і взагалі? Ну, так само їхні дії будуть кваліфікувати слідчі, так само після того, як вони будуть встановлені, опитані, потім допитані, ми так само будемо надавати кваліфікацію і їхнім діям. Тобто, ну, зрозуміло, що будемо приймати до уваги усі повністю обставини, не тільки слова потерпілої в даному випадку громадянки, яка отримала ушкодження тілесні, але і свідків, які, як в попередньому сюжеті було зазначено, так, телефоном повідомила на лінію 102 про дану подію, і також відносно неї були вчинені певні дії цієї громадянкою. Так само і дії цього громадянина і інших учасників. Так, вони можуть бути або свідками, або учасниками події, про що або буде... потерпілими. Або потерпілими, так, про що буде розбиратися, буде слідство. При встановленні і допиті. Ну так. Дивіться, ви говорили так про водія, що буде допит ще, так, ви будете так, з'ясовувати так. Всі подробиці. Ну от, власне, чи вдалося з'ясувати вже момент щодо сплати? Тому що конфлікт був саме через те, що нібито ця жінка, яку побили, так, вона так, сплатила так. За два сидіння, але сиділа на одному. Та свідок, яка нам давала коментар, вона говорить, що жінка взагалі не заплатила за проїзд. Тобто оцей момент ви вже дана прояснили? Дана ситуація з'ясовується. На час опитування водія не було достеменно відомо, що це саме той водій. Тому що ми встановили і почали опитувати водія уже через значний проміжок часу. Так, це був той самий транспортний засіб, ми це розуміємо. Це той самий маршрут, це ми це розуміємо. Але водій міг змінитися. І найголовніше нам необхідно було встановити, чи це та особа водія, чи це той водій, який саме тоді віз, і який зупинявся і виводив людей, з маршрутного засобу якого виходили ці люди. І після того, як ми встановили, що саме це він, ми опитали його, і вже ці всі нюанси буде встановлювати під час допиту слідчий, дізнавач. Так, ну, що... а власне так, ми маємо слова директора підприємства Михайла Клокуна, і він говорить, що водій не може знати точно, скільки саме коштів сплатила пасажирка. Давайте послухаємо. Наприклад, зайшов один пільговик, а вона передала за двох, то в нього просто зійшлася кількість пасажирів. Він каже, я просто в обличчя не дивлюся. Він фізично не може побачити обличчя, тому що він сидить в напрямку дороги, а пасажир завжди збоку або позаду. Він бачить руки і намагається просто правильно видати решту.
В той же час, підкреслює керівник АТП, водій його автобусу, в салоні якого 18 липня сталася бійка, не бачив цього і не міг відреагувати. Михайло Клокун зазначив, що дзеркало заднього виду у маршрутці встановлено так, щоб бачити вхідні двері. І саме тому водій не побачив самої сварки і лише відреагував, лише коли закричала дитина всередині салону. Пане Романе, взагалі, яким чином мав би діяти в такій ситуації водій? Ну, насамперед хотів би наголосити, що навіть з відео, да, переглянути нами, було видно зовсім іншу ситуацію. Там дійсно чутно галас, чутно крики і скандал людей, так? І сварку людей. І саме тому водій мав би зреагувати. Якщо певним чином він був зосереджений на перевезенні людей, зосереджений на дотриманні правил дорожнього руху, але ж все-таки, відповідно до статті 40 Закону України про автомобільний транспорт, він повинен вимагати від пасажирів дотримання ними правил поїздки. І не допускати до поїздки пасажирів, які не мають квитка, порушують громадський порядок у салоні, забруднюють його, забруднюють пасажирів чи їхні речі. Тобто його дії мали б виглядати наступним чином. Почувши сварку в салоні, ну, зрозумівши, що там відбувається порушення громадського спокою, він мав зупинити транспортний засіб і викликати поліцію через оператора 102. І після цього дочекатися до приїзду поліції, для того, щоб з'ясувати усі обставини події. Він таким самим є свідком і учасником цих подій, як і всі інші. І він мав дочекатися, і після цього, якби він дочекався, то у нас була б найбільш повна картина даної події, ми б могли б кваліфікувати швидше і об'єктивніше. Так, ми маємо зараз певну кількість учасників, певну кількість свідків. Якби він залишився на місці, то ми мали б можливість опитати всіх учасників подій і вже б мали повну картину. Дивіться, а скільки водієві потрібно чекати? Адже він їде не сам, а з пасажирами так, салону, які однозначно говорили про те, що ми кудись поспішаємо і так далі. Загальне реагування по місті Дніпру по виклику, по надходженню виклику до приїзду поліції відбувається від 7 до 20 хвилин. Відповідно до наявності вільних екіпажів патрульної поліції, які знаходяться на лінії. Тобто, якщо екіпаж знаходиться поряд, а це якраз і було те місце, де могли б знаходитися патрульні поліцейські поряд, вони приїхали б там до 7 хвилин. Да? Якщо це вже інший район або більш навантажене місце, то до 20 хвилин. Але ну, дана подія вимагала участі поліції і йому треба було б залишатися на місці. Ну, тобто, якби дійсно у когось були термінові справи, ми могли б залишити свій контактний телефон водієві і поїхати там. Ну, це якщо вже казати про повністю свідомих громадян, які дотримуються всіх правил, так і хочуть допомогти в даній події. Так, ну, звичайно, власне, так, звичайно, це все, ну, це людське життя, це людські судьби, і вони можуть бути зайняті дійсно в когось там дуже важливі справи. Ніхто нікого не забороняє там залишати, кажіть, залишайтеся. Але могли залишити свої контакти, будь ласка, розходьтеся, будь ласка, йдіть в своїх справах, переїжджайте в інше місце. На даний момент були такі обставини, що він повинен був все-таки дочекатися поліції, а не їхати далі. Тому що дана подія, ну ви розумієте, да, наслідки після цього. Ну, наслідки побачили вже наступного дня люди, так? Було 18-го, а 19-го вже побили цього. Ну, ми ж то з'ясували чоловіка. Дану обставину ще ж в той день. І в той день ми ж за допомогою моніторингу соціальних мереж якраз з'ясували, що дана подія мала місце, встановили ну, певну кількість її учасників ще в той же день. Ну, добре, ви говорили так про соціальність і про те, що людина має усвідомлювати так свій громадянський обов'язок і, власне, свідомо ставитися до всього, в чому він бере участь, так, і що відбувається навкруги. Власне, цю ситуацію, цю бійку у маршрутці нам прокоментувала викладачка кафедри психології Університету внутрішніх справ Наталя Карнаух. Давайте послухаємо, що вона говорить. Трохи нестандартна така ситуація. І це таке відображення маленького суспільства. Тобто, як такий необітаємий острів, так? Що ми будемо робити?
А є в цьому суспільстві лідер, який може взяти на себе, наприклад, вирішення той чи іншої конфліктної ситуації. Ми бачимо, що там дуже швидко розвивалися всі події, і тому, ну, як бачимо, лідерами у нас стали ті, хто емоційно не стриманий і такі асоціальні більше поведінки використовує в конфліктах. Але якщо був би хоча одна б людина, яка зупинила цей процес і якось сказала, все, досить, давайте зупинимось і вирішимо це питання або цей конфлікт за допомогою поліції, все було б можливо по-іншому. Ну, тобто кожний повинен починати з себе. Але коли у суспільстві такі явища, такі байдужості або надмірної агресії призводять, це говорить про те, що, ну, перше, це низький рівень громадської усвідомленості, тобто як ми живемо, а беремо, чи беремо ми відповідальність за своє життя, за те, що взагалі у нас відбувається в нашому близькому оточенні, а в наших яких суспільств або співтовариствах, в яких ми існуємо. Це по-перше. Друге – це соціальна комунікація. Тобто, як ми спілкуємось у соціумі, як ми навчаємо наших дітей спілкуватись у соціумі. Ну, от пані Наталя, так вона зазначила, що замкнений простір – це як якийсь острів, так, і що там має бути лідер, який врешті і вирішує конфліктну ситуацію. Так, ми бачимо, яким чином тут завершилася ця дана ситуація, так, лідер виявився не дуже таким… Той, хто йде на компроміс, який, так, якщо можна сказати. Як ви можете прокоментувати, от, що дана ситуація, вона висвітлює ту напругу і ту агресію, яка зростає в суспільстві, і от ці причинно-наслідкові зв'язки, так, що от ввечері або там в день сталася бійка в маршрутці, і наступного дня вже цього чоловіка знову ж таки побили? Ну, я б хотів би зазначити, що напруга взагалі в суспільстві є, тому що у нас напружена ситуація, да, пов'язана з карантином, з епідемією ковіду. І певною мірою люди вже дуже і дуже напружені і реагують на все болісно і дуже чуттєво. Дуже вони реагують. Не так, як потрібно. Тому що люди були замкнені, зрозуміло, сиділи вдома, так? Тепер вони мають знову миритися один з одним. Вирвалися на волю, ви хочете сказати? Ну, не вирвалися на волю, ні, так би я не сказав. Тому що послаблення карантину відбулося, ну, тривалий вже час відбувається. Але все рівно люди ще не готові до такого тісного спілкування, як раніше. Так, ми пам'ятаємо ці переповнені маршрутки, ніхто ні до кого не чіплявся, всі їхали нормально. Так? А зараз у напівпорожніх маршрутних таксі виникають такі ситуації. Лідером, правильно ви наголосили, міг би бути в даній ситуації якраз водій, який би відповідно до своїх обов'язків би пояснив би, що так робити не можна, що ця громадянка заплатила чи не заплатила за ці вільні місця, чи що вона вчинила. Так і на свій розсуд би він як перевізник мав би пояснити людям, що так робити не треба. Ну, насамперед, да, вчиняється скандал. Ну, це скандал. Його була відповідальність. Найперше. Ну, так, так. Це його право вимагати від людей дотримання правил поведінки в його транспортному засобі. Тому, якби, якщо не сформувався лідер з водія, тому і з'являються такі лідери, які, ну, на власний розсуд вчиняють самосуд або на власний розсуд вчиняють певні дії. Тобто, ну, цей чоловік сказав, що він не витримав, що він вважав, що таким чином він припинить дії, на його думку, неправильні дії цієї громадянки, так, і він подумав, що краще буде її вдарити. Хоча але це не врешті вийшло інакше, що навіть люди похилого віку після так, цього почали так, ну, так, її бити. Це ж вже, ну, після цього люди похилого віку, які були обурені її поведінкою, побачили, що хтось уже може таким чином вдіювати, так, і вдіяли таким самим же чином. Хоч люди похилого віку, хоч інші люди, там не тільки люди похилого віку приймали участь. Ну, тобто так. Вона то чіплялася до всіх, так, насамперед, да, конфлікт вона створила з усіма. І до неї так само чіплялися багато людей.
намагалися заспокоїти, чи намагалися зробити їй зауваження, чи намагалися спровокувати. Це все буде вирішувати слідство. Але на даний момент ми бачимо, що там був конфлікт з багатьма учасниками. Ну так. Ну і, власне, насправді цей випадок не поодинокий. 19 липня у Дніпрі так само пасажири побили та виштовхали з маршрутки чоловіка без маски. Давайте подивимось. Пане Романе, от дивіться, знову ж таки, так, нанесення тілесних ушкоджень певному пасажиру, але якщо говорити з приводу не фізичної розправи, звісно, але юридичних моментів, чи дійсно водій та пасажири мають право вимагати від людини, яка не дотримується карантинних заходів, щоб вона покинула салон, тому що вона порушує закон? Так, звичайно, ну він порушує тим, що він зайшов без маски, він порушує постанову Кабінету міністрів і 392 від 20 травня, саме в тому розрізі, що він зайшов без засобів захисту органів дихання, маски або власноруч виробленої захисної маски, яка надівається. Тоді вчинити правильно, знову ж таки, якщо не фізична так само, розправа? Викликати поліцію, щоб поліція з'ясовувала всі обставини даної події, тому що вони попередили адміністративне правопорушення, так? А могли вчинити інше правопорушення або могли вчинити злочин, тобто нанести тілесні ушкодження. І водій, і пасажири, вони правильно могли вимагати від нього. І якщо він їх не слухається, не вчиняти самосуд, а наполегливо йому рекомендувати це все зробити. Якщо він не слухається, визивати 102, водій повинен був зупинитися, викликаємо 102, чекаємо на поліцію і з'ясовуємо всі обставини, залишаємось на місці і все. Це, пане Романе, так, і ми залишаємося на місці, тому що наш час вичерпано. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про конфлікти, які виникають у громадському транспорті та яким чином їх потрібно вирішувати. З нами сьогодні був Роман Дорош, заступник начальника Дніпровського відділу поліції. Вдячні вам, пане Романе, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Дякую. Нашим глядачам вдячні так само за увагу. Будьте пильними, якщо викликали 102, то залишайтеся на місці для з'ясування всіх обставин. Це була тема дня. Побачимось.